Дніпряни голодними не будуть. У міських школах з'явилися місця для приготування їжі на випадок тривалого відключення світла. Їх організували в найбільш залежних від електрики районах Дніпра, де в більшості будинків є лише електроплити. У міськраді, кажуть, обладнали пункти для приготування їжі та зарядки гаджетів в 6 районах. Розмістили їх в 10 школах, що мають харчоблоки та генератори. Прийти та приготувати щось поїсти можна буде у разі понад 8-годинного знеструмлення мікрорайону чи аварійної ситуації. Адреси шкіл на екрані. Більш ніж у 6 районах у нас є від 70 до 30 будинків, які живляться тільки за електропостачанням, немає газопостачання. Буде працювати харчоблок і електричні плити, які дозволять мешканцям міста приготувати швидку їжу, зігріти собі кип'яток, якщо потрібно, і тут підзарядити також гаджети.